Верховна Рада ухвалила рішення подовжити дію закону про особливий статус Донбасу на один рік. Детальніше про це розпитаємо в нашого парламентського кореспондента Ксенії Барвіненко. Вітаю, Ксенія. Які фракції голосували за і якими були аргументи у противників цього законопроекту? Вітаю, Олю. Справді дуже запекла дискусія виникла під час обговорення цього законопроекту. Підтримали продовження дії цього документу у фракції блоку Петра Порошенка, опозиційному блоці та фракції Народний фронт. А от Батьківщина, Самопоміч та Радикальна партія закликали відмовитись від голосування. Там вважають, що особливий статус Донбасу – це загрожує федералізацію Україні та вводить амністію для бойовиків. Перед тим, як ми отримаємо контроль за кордоном, нам пропонують там провести місцеві вибори. Які там взагалі можливі вибори під таким соусом? Скажіть мені, будь ласка, ви за це голосуєте? Фракція «Батьківщина» голосує проти. Зараз ми говоримо тільки про терміни, які потрібні нам для санкцій. Це дійсно важка тема, це дійсно не ідеальні закони. Нам прийдеться повертатись до їх перегляду тіла. Але тоді, коли відбудеться демілітаризація, деокупація, коли ми всю цю російську шваль виженемо звідти. Також депутати вже проголосували зміни до військового статуту. Ці зміни вводять офіційне вітання Збройних сил України, як «Слава Україні, Героям слава», а також замінили звернення «товариш» на звернення «пане, пані». Далі парламентарі взялись за обговорення санкцій щодо двох українських телеканалів «News One» та «112». Нагадаю, петиція на сайті парламенту набрала необхідну кількість підписів. Тепер цей документ за рішенням нардепів направлять на обговорення до Ради національної безпеки. Сьогодні ж у планах нардепів ще обговорення аж чотирьох законопроєктів про українську мову. Олю. Дякую, Ксенія. Це була наша кореспондент Ксенія Барвіненко із Верховної Ради, де сьогодні депутати ухвалили рішення подовжити дію закону про особливий статус Донбасу.